Доброго вечора. Сьогодні ми поговоримо про події, які зачепили і найбільший виш краю. Ми хочемо дійти консенсусу і знайти шлях вирішення ситуації, яка склалася в Ужну. У студії для вас працюють Наталія Ігнаці і я, Роман Сов'як. А наші гості – студенти Ужну, що зайняли активну позицію щодо відставки ректора Федора Ващука, Юлія Дуб, активістка Ужгородського Євромайдану, студентка Ужну, Станіслав Данко, активіст Ужгородського Євромайдану, голова профбюро факультету суспільних наук, Андріана Заводяк, голова профкому студентів Ужну, Микола Сюсько, голова студентського наукового товариства та Іван Граб, голова студентської ради університету. Доброго вечора. Вітаємо. Для наших телеглядачів нагадаємо, що колектив Ужгородського національного університету розділився на два ворогуючі табори. Це ті люди, які вимагають відставки ректора Федора Ващука, і ті, хто його підтримує. Нещодавно, 25 лютого, відбулося розширене засідання вченої ради Ужну, на якому було піднято тільки одне питання – про дострокові вибори ректора Ужну, а також про відсторонення Федора Ващука від роботи. Це рішення було прийнято. Отож, почнемо. Юлія, скажіть, будь ласка, ви активно виступали довгий період проти Федора Ващука. Ви вимагали спочатку, щоб він вийшов з партії регіонів, згодом ви захотіли, тобто висловили думку студентів, щоб Федір Ващук також покинув всі займані ним посади. А чим вас не влаштовує ця людина як ректор, і як ви ставитесь до того рішення, яке було винесено вчора вченою радою? Перше, так, це наша помилка була з того, що ми не почали аргументовану інформаційну кампанію для тих, щоб навернути на свій бік тих людей, для яких аргументи за ректора – це туалет, вікна, якісь там ремонти і декорації, які там навів ректор. Ось, тому ми розробили таку листівку, в якій наведено дуже-дуже багато пунктів, ось вона повністю забита інформацією. Це наші аргументи проти ректора, які змогли поміститися на листівку, їх є значно більше. У нас є по цих документах, зокрема, і по вікнах, які ректор на свій рахунок перекинув. Хочу сказати, що угода про встановлення вікон була з краєм Височина, через облраду проведена, і перший транш за вікна – це були наші колеги чи напарники. Можна головні аргументи все ж таки, щоб були? Партнери з Чехії, так. Ну, з останнього, це те, що ми прописали на першій сторінці, про те, що він збрехав, що призупинив діяльність партії регіонів, він не призупинив. Крім того, він навіть не вийшов з партії, оскільки просто розпустили фракцію регіонів в міській раді, але з партії він не вийшов. Збрехав, що напише заяву на звільнення, потім збрехав, що написав заяву про відсторонення. Насправді це була заява про відпуск, надання законного відпуску на 90 днів. Сфальсифікував рік утворення університету, змістивши його на 400 років. Я перепрошую, але я не знаю, чи настільки це важливо, що рік університету заснували, припустимо, 400 років, чи 50, чи 70 тому. А основні моменти, які завжди лунали і які чула громадськість найбільше, це те, що ця людина корупціонер, що він зробив велику якусь корупційну схему в університеті. Чи є цьому докази? Скажіть, будь ласка. Зокрема, документів або відеозаписів, на жаль, у нас немає. Але ми знаємо, що ця людина працює з корупціонерами, на яких відкриті вже справи за хабарі. Зокрема, сьогодні на сесії обласної ради ВО прокурора області заявив про те, що проректор офіційський, справу його повернуто знову на початкову точку до тих звинувачень, які були з самого початку, а не тих, які потім в силу різних обставин йому пом'якшили і зараз розглядали нібито за пом'якшеній схемі. Тому і є докази від студентів, які самі готові. І вже настільки це пішло вперед, що студенти готові заявляти цілими курсами, кому вони давали гроші, хто від них вимагав. Але чому раніше не було? Чому заяв немає? Немає правоохоронні органи, щоб ні одного немає позову? Я вам поясню, тому що просто елементарний страх. Поки ця людина була на посаді ректора, був тиск і на викладачів, і на студентів, просто боялися. Ну, кожен в колективі важко, коли атмосфера страху, то важко бути першим, той, який зробить крок вперед. Оскільки зараз система почала руйнуватися, з'явився той золотий час, проміжок часу, поки що не почали дерибанити місця, не почали битися там, хто на яку посаду піде. Є золотий час, коли можна щось змінити. І от, власне, люди, які дотепер мовчали, в тому числі і викладачі, і студенти, вони вирішили цим золотим часом скористатися. І зараз оту всю інформацію, яка у них є, поступово викладати і в тому числі звертатися до ректора. Тобто ми можемо сказати, що скоро буде купа заяв студентів-викладачів з вимогою від ректора якихось хабарів? Ви про це говорите?
З вимогою від ректора хабарів? Ну, маю на увазі, ректор вимагав від цих людей якихось хабарів, чи брав хабарів студентів. Ну, є якісь конкретні факти, які можуть це довести? Розумієте, ви кажете зараз, що студенти боялися. Зараз ректор уже не ректор, виконує обов'язки Шандор Федір Федорович. Угу. Так? І, відповідно, зараз цю людину немає чого боятися. Чому зараз не з'явилось дуже багато заяв, як ви кажете, від студентів? Та мова йде не тільки про хабарі. Ну, я не можу говорити, що там завтра... Там, не знаю, Аня, чи Свята, чи Петя напише заяву. Це все час пройде і будуть і не тільки там ректор. Там замішано дуже багато людей, і викладачів, і деканів. Це все, ну, ми будемо робити і анкетування серед студентів, які вкажуть самі, хто брав хабарі, хто вимагав. Чи, ну, тобто це все буде, з часом є вже якісь напрацювання, є бачення, як виходити з цієї ситуації. Все ж таки є частина студентів-викладачів, які хочуть, щоб Федір Григорович залишився ректором, і чому є така, ну, звичайно, всім якби не можна подати, порадити всім, так? Але чому є така неодностайність? Ну, з приводу того, що залишиться ректором Федір Григорович чи не залишиться, я думаю, що це питання вже знято, тому що сьогодні є новий виконуючий обов'язків ректора, і наскільки я знаю, в заяві ректора є написано те, що після відпустки або під час відпустки його можуть викликати і звільнити. Тобто він, наскільки я розумію, йде з посади однозначно. Тобто перевибори будуть, і ми вже не говоримо про те, що Федір Григорович залишається на посаді, тому що будуть перевибори, і хто буде ректором, ми сьогодні не знаємо. Правильно, я думаю, що так. Цьому передують ті перевибори, мабуть, і трудового колективу, можливо, там, де кого закінчився строк повноважень. Хочу сказати, по-перше, звернутися до Юлії з тим, що, можливо, так, справді є дуже багато нюансів, особливо, що стосується викладачів, а з приводу корупції. Корупція, я не можу сказати, що корупції не було, не є і не буде. Навпаки, я кажу, корупція була, є. Студенти, котрі хотіли, вони зверталися. У нас були масові звернення курсів до ректора, не дивлячись навіть на те, що декани були проти того, було звернення курсів і викладача відсторонювали від викладання тим чи іншим студентам. Це з приводу корупції. Таких випадків багато, і слава Богу, що студенти звертаються, що вони бояться, і треба так робити. До вас, тобто, звертались, і всі були викладачі відсторонені від викладання? Так. Ті студенти, котрі підтвердили, що справді, от ми давали гроші, навіть це не виносилося за межі університету, викладача просто відсторонювали, в нього забирали абсолютно можливість сприймати іспити, заліки і так далі. В нас проблема, я би сказала, в корупції абсолютно має два, як то кажуть, палець має два кінці. Правильно? Є викладачі-корупціонери і є студенти, які самі, вибачте, носять ці взятки, і ми це всі прекрасно знаємо. Тому що, наприклад, як коли взятка там 100-150 гривень, то краще дати цю 150 гривень, ніж вчитися півроку, правильно, як розмовляє кожен студент. Оце проблема несвідомості наших викладачів і студентів. Шановні пасторі, я прошу, ми зараз вже трішечки відходимо від нашої основної теми. Наша основна мета полягає в тому, щоб знайти консенсус і знайти таке рішення, яке задовольнить весь 18-тисячний колектив університету, бо університет зараз на такій межі, що може просто розділитися. І я вважаю, що це є ненормально. Такий виш не має просто втрачатися. Веду до того, що змінювати одну людину можна, безперечно, змінимо ректора. Чи зміниться система? Проблема, мабуть, в цьому є, що проблема не в ректорі, а проблема у системі. Проблема в системі у боязні викладачів, я би сказала, навіть виступати на тих же самих засіданнях деканів. От чому не піднімаються ці питання до того часу? А, ну, насправді, це тільки початок. Ну, як то кажуть, риба гниє з голови, але у нас вже структура не тільки в університеті, а й всюди прогнила вже набагато далі, ніж просто голова. І це перший крок. Ну, треба щось робити, щось починати. Перший крок – відсікти то, хто цією системою керує. Від цієї системи далі йде дуже багато щупалець, які зараз можуть битися в конвульсіях і намагатися там і затесуватися під хороших, під добрих, робити це зараз нашими там союзниками і тому подібне. Ми це все знаємо і розуміємо, що далеко не всі такі хороші, як зараз хочуть здаватися. Ми, до речі, разом з організаторами, активістами Євромайдану, вирішили зробити, вияснити думку студентів. Тому що я не хочу, чесно кажучи, якось брати лише на себе відповідальність, навіть, можливо, не про відповідальність йде мова, я не хочу своє рішення виносити просто власне. Я хочу знати думку студентів, тому що ми набирали студенти, так само наші інші люди, котрі мають право голосу, вони мають голосувати так, як вважають їхні студенти, а не як вважають вони особисто, правильно? Тому було, правда, опитано факультети, крім двох факультетів, тому що ті факультети просто-напросто не зібралися, але, в принципі, в них є явно виражена позиція. Більше 2000 студентів було опитано, тому що яка кількість студентів зібралася, така і була опитана.
чесно кажучи, от саме за цим опитуванням 2000 тисячі голосувало і 1500 студентів проголосувало за у підтримку ректора, тому що вони вже їм вже це все набридло, якщо чесно. Всі хочуть вже навчатися. Не треба робити розкол, не дай Боже. Так як тепер от у нас сталося. І що показала вчорашня вчена рада, що було на вулиці, що було в коридорах, що було на тих сходах, люди ледь не побилися. Вже починається дуже агресивне настроєння, вже починається такий розкол ЗОКДУ, УЖНУ, Тітушка, там якісь окремі організації. Це просто так не може бути. Нам треба всім йти до спільного, я думаю, рішення. І питання, я кажу, перевибори вже абсолютно сьогодні не стоїть. Ну. Станіслав, я хотів спитати вашої думки стосовно всіх цих подій. Може, можете нам дещо прокоментувати? І про ті різні організації, які там були, і про побиття студентів. Наскільки мені відомо, там навіть хтось постраждав був вчора в цій сутичці. Що можете сказати? Ну дивіться, перш за все, я хочу застерегти від теми розколу. Тому що, знову ж таки, наша ситуація в університеті дуже нагадує ситуацію, яка недавно була в самій Україні. Тобто влада намагалася за допомогою теми розколу маніпулювати людьми і на Майдані, на Сході, і на півдні. Тобто, і дана тема, знову ж таки, як ми бачимо, в Україні продовжується і до цього часу. Насправді розколу в університеті як такого немає. То розкол, по суті, є штучним. Організована група, повторюю, організована, тобто не просто спонтанна хвиля студентів, які навчалися на факультеті колишнього ЗАГДУ, прийшла захистити свого ректора. Це була організована група, яка вже стояла під дверима конференц-залу уже тоді, коли ректор Ващук лише завершував свою промову у великому залі. Тобто вони вже були підготовлені до того, щоб захищати цей конференц-зал від посторонніх осіб. Під посторонніми особами вони мали усіх людей, які не входили до вченої ради, тобто не пускалися навіть професори, доктори наук і так далі. Тобто ті люди, які по суті могли просто сидіти і моніторити вчену раду, тому що вчена рада оголошувалася перед її засіданням, по суті, відкритою. Тобто навіть я, як студент УЖНУ, мав право дивитися за цим процесом і наглядати, тобто, щоб не було порушено моїх прав. Станіслав, я хочу трошки вам заперечити, але я теж там був, і я бачив, як вивели на всі екрани, які є в університеті, цю вчену раду. Тобто люди мали можливість бачити, що там відбувається. Мали можливість якось вплинути на ситуацію і або запропонувати якусь пропозицію, внести на розгляд вченої ради. Ну, от, наприклад, сьогодні сесія обласної ради була. Ну, річ значно більша і масштабніша, але пропозицію внести можна було. А тут закрилися, не просто закрилися, зібралися десь в окремому кабінеті, в тихому місці, вирішити всі проблеми нагальні. Перед тим не було оголошено, наприклад, щоб студенти або хтось міг подати якісь пропозиції, якщо вони вже закрито засідають, щоб ці пропозиції були розглянуті. Вони просто заблокувалися всередині і справді, ну, вже ідентифіковані і люди, які там були організовані, і хто їх організовував. Я думаю, що справа часу і все це розкриється справді, тому що бачимо і в Україні зараз так сталося, що одному прищемили хвіст, він відкрив справи усіх інших і розкрив усі схеми і тому подібне. Так буде і тут. І тому, ну, я думаю, ті студенти, насправді було багато студентів, і потім дзвонили, і ми вже спілкувалися, і вже почали знаходити спільну мову, які справді прийшли і сказали, ну, нам Ващук нічого поганого, особисто нам нічого поганого не зробив. Просто, ну, маніпуляції проходять у нас з різних боків. З боку за, з боку проти. Дійсно, вони існують, це треба визнати. Проте важливу роль у цьому відіграє якраз наші закарпатські ЗМІ. Це я з певністю заявляю, оскільки коментарі видаляють від тих, хто за Ващука, які пишуть, що, мов, Ващук хороший ректор, і коментарі залишають від людей, які пишуть, що який він поганий. Це по-перше. По-друге, в коментарях, зокрема, до Закарпаття онлайн вчора з'явилася якраз цікава інформація, де подали імена тітушок. Це двоє моїх знайомих, які працюють в нас і вчаться на п'ятому курсі, а так само мій викладач фізкультури, який мене, ну, колись вчив. Цим тітушкам почали вже погрожувати відкрито і почали, ну, вони вже реально бояться, тому що дійсно всі почали про них говорити лише погані речі. Це по-перше. По-друге, я був якраз в той момент, коли виходили ці так звані тітушки, вибігали з залу. Це відбувалося коли? Тоді, коли ректор прийшов, за ним почали кричати якісь організації, не знаю хто, дайте дорогу, давайте його ловити. Ці ж люди просто організувались масово, ну, не знаю, чи в них була домовленість до того, чи не була, але вони реально з залу виходили, і це не знайомі між собою більшість людей. Наскільки я знаю, там був хлопець із міжнародних відносин, як потім вияснилось, вони ж вчаться зовсім в іншому боці, в зовсім іншому місці. Тобто, фактично, йде маніпуляція насправді, маніпуляція щодо тітушок.
На факультеті європейського права і правознавства було зібрано весь колектив студентський. І було реально виставлено на голосування питання довіри чи недовіри ректору. 96, якщо не помиляюся, 98% навіть проголосувало за довіру ректору. Знову ж таки, з'являються маніпуляції. Були журналісти Закарпаття онлайн, були інші журналісти, які бачили, як проходила процедура вся. І з'являються маніпуляції про те, що вони всі проплачені. Я пропоную нашим глядачам подивитись сюжет із вчорашніх подій, із вчорашньої відкритої вченої ради. Під стінами будівлі сотні студентів. Молодь каже, ректор УЖНУ зобов'язаний піти у відставку. Адже більшість студентів оголосили недовіру очільнику вишу. Мені взагалі не подобає керівництво ректора. Чому? Тому що відколи, я вважаю, відколи пішов до влади ректор, то цей Федір Ващук, в університеті почалась масова корупція. Не зустрічався з корупційними діями, але чув. У мене багато скурсників, які живуть в гуртожитку, і вони розповідають, що є деякі в них незрозумілості щодо оплати за житло в гуртожитку. Разом з тим, деякі студенти вагаються щодо відставки керівника УЖНУ. Пояснюють, попри негативні моменти, за період своєї роботи ректор вишу відзначився і значними здобутками. Багато було зроблено і хорошого, і покращилась матеріально-технічна база університету. Відбулось багато досить капітальних ремонтів, косметичних ремонтів. Серед присутніх і ті, хто не має чіткої позиції у ситуації, яка склалася. Вони кажуть, прийшли сюди підтримати одногрупників та друзів. Ми перший курс, ми ще не дуже компетентні в цьому питанні, чи Ващук, чи не Ващук, але ми поки що ще на якійсь нейтральній стороні. Просто прийшли постояти з сокурсниками, подивитися на події в Ужгороді. Я ніякого не маю відношення до цього керівництва, і воно мені нічого не заважає, тому просто в мене немає ні за, ні проти. Під час засідання вченої ради ректор заявив, він складає свої повноваження. І додав, у зв'язку з політичною ситуацією, яка зараз в Україні, та задля спокою серед студентства, подає звернення в Міністерство освіти та науки щодо дострокових виборів нового ректора університету. Разом з тим, Федір Ващук зазначив, у період конкурсу, з моменту його оголошення до оприлюднення результату, ані він, ані будь-який кандидат не виконуватиме обов'язки ректора. Оскільки час оголошення дострокових виборів ректора УЖНУ вирішуватиме Міносвіти, і це займе невідомо скільки часу, більшість молоді незадоволена результатом зустрічі. Федір Григорович собі трошки залишив місце за собою, і він не відмовився від нього, не підписав заяву, але принаймні на даний момент він пішов трошки в сторону. Його рішення нас не повністю задовільняє. Ми вважаємо, що воно на цьому щось недоброго. Викладачі теж зізнаються, рішення, яке прийняли під час вченої ради, оцінити складно. Пояснюють, присутні на засіданні члени вченої ради та трудовий колектив не бачили у письмовому вигляді проєкт рішення. На період, допоки Міносвіти не визначить дату перевиборів ректора УЖНУ, обов'язки керівника вишу виконуватиме проректор Федір Шандор. Ваші позиції ми зрозуміли, що за і проти, але тут головне, у нас є один університет, який потрібно піднімати, він не може залишатися без головного, так, його господаря. Що робити? Взагалі у нас зараз така ситуація, от ви бачите, так, університет – це невеличка своя держава. Як у любій державі є демократія, ми хочемо також демократію. Є люди, які відстоюють якусь одну свою думку. Давайте будемо навіть зведемо до того, що є якась партія. Половина голосує за одну, бо вона переконана в їхніх правдивих діях. Інша половина за іншу. І є такий невеличкий осередок людей, як ви бачили, студенти, які просто прийшли підтримати. Вони не мають роботи, о, так давайте, може, підемо з пар. Підемо, для чого ми будемо сидіти, якщо там велика куча народу, ми підемо просто туди. І велику роль грає паніка. Як ті, так і ті, можливо, хочуть висловити свою думку. Між цим всім, ці люди, які нейтральні, можна так сказати, вони, можна сказати, мечуться то до одних, то до інших. Нам потрібно визначити якось демократично ту чи іншу думку. Можливо, проголосувати якось більшістю. Зробити це чесно, створити комісію. Майбутній ректор, яким він має бути? З точки зору студентства, так? Вас, як активістів Євромайдану, всіх. Причому, бо я знаю, що всі ви, хто тут зараз сидить, підтримували ці позиції Євромайдану.
їздили в Київ, стояли тут, виводили студентів. Скажіть, який має бути ректор, який консенсус, яке вирішення цього питання? Ну, ректор має бути насамперед обраний більшістю представників, які більшість університету, які його підтримують. Насамперед, як на мене, моя точка зору виходу з даної кризи, необхідно, по-перше, провести вибори, якщо Юля говорить про студентське самоврядування, то студентське самоврядування, провести вибори трудового колективу на факультетах, щоб не було потім ніяких заяв в об'єктивності чи необ'єктивності. Після того провести трудові збори, конференцію трудового колективу, які мають вибрати ректора. Яким він буде цей ректор? Це вже інше питання, їх хто не буде. Але насамперед це має бути ректор, який набере більшість голосів студентів і викладачів Ужгородського національного університету. Якщо торкнутися студентського самоврядування, то ви зараз готові скласти всі повноваження і піти знову на вибори? Безперечно, я заявляю, я думаю, так. Ваня так само. Я вчора написала заяву на звільнення з посади до голови обкому, маю її біля себе. І? Покажіть, будь ласка, так. Будь ласка. Мені написали, правда, що це не їхня компетенція, розглянути на засідання. А чия це компетенція? Розглянути на засідання правкому. У нас наступного тижня, мабуть, або можливо, навіть. І якщо правком не прийме це рішення, то що тоді? Я думаю, що правком прийме це рішення. У нас, мабуть, буде звітно-виборча конференція. У нас звітно-виборча конференція повинна бути через рік, можливо, якщо вони проголосують за це рішення, це моя особиста думка, тобто я абсолютно тверезо висвідчу це, написала цю заяву, тоді призначається виконуючий обов'язки голови правкому, і потім, після того, вже, звичайно, звідує перша конференція. Але якщо вона тепер буде проведена, тоді через рік знову її треба буде проводити. Станіслав, ви ще хотіли нам щось сказати і я показати? Я хочу сказати, що насправді, ну, як говориться, в сюжеті все ж таки Федір Григорович не залишив посаду ректора, він тільки пішов у відпустку. Тут моя думка така, що хто б не був після нього ректором, але основне, щоб був механізм завжди студентів і викладачів нормально вести з ним дискусію і працювати з ним. І якщо студенти його і викладачі вже такими масовими акціями просять, що Федір Григорович або Іван Іванович, ну, не погоджуюся ми з вашою позицією. Да, нас є хоча б 50%, але тоді він говорить: хлопці, я як європейський, як ректор Європейського університету, не хочу, щоб наш університет заходив у більш глибоку кризу. Я добровільно подаю відставку, вибирайте того ректора, який вам більше подобається. Все. На жаль, наш ефірний час вже вичерпується, то я хочу ще такий коротенький підсумок. Чи може ви вже знаєте якісь кандидатури, хто готовий стати ректором і обратися в кінці? Чи буде розумним просто зараз відкинути всіх людей, які є зараз при владі, лишити вуз просто без керівництва і казати, що це добре? Ви ж не залишаєтеся без керівництва. Так можна казати, що у нас вся країна без керівництва, але ж є заступники і в комітетах, і в різних структурах, які виконують повністю всі ті повноваження, просто немає там основної першої особи, але завжди є заступники, які виконують її функції. Я ще хочу сказати, що абсолютно погоджуюся з Стасом, він дуже правильно сказав, що хоч є різні погляди студентів, одні за, одні проти, але якщо є такий розкол, вже починається принаймні той розкол у колективі, є щось недобре в колективі, правильно, одні виступають за одне, одні за інше, тоді треба зробити перевибор. І я вважаю, що зробити їх потрібно якнайшвидше. І Федір Горович, як на мене, і мабуть, я так поспілкувалася з правкомом, неправильно поступив трохи, він повинен був просто написати заяву, так як, наприклад, і заявив. То може, оскільки тоді можливо, це не дуже активісти правильно проти, ви теж вважаєте, що це не зовсім правильно, об'єднайте свої зусилля і зробіть так, щоб були швидше перевибори, обрали ректор, який буде влаштовувати всі, і це буде правильно. Ми з вами прощаємося рівно на тиждень, скоро побачимось. В студії для вас працювали Наталія Ігнаці, Роман Сояк, а в гостях у нас були студенти УЖНУ, активісти, євромайданівці всі, які за одну мету – це тільки все робити для того, щоб університет процвітав нас. Хай вам щастить. До побачення. До зустрічі.